23 червня відбувся черговий прийом міського голови у приміщенні відділу соціального захисту населення. Анатолій Федорчук з 9 до 13 години приймав жителів міста та намагався максимально допомогти. Як завжди, вирішувались житлові, майнові та земельні питання. У матері четверо онків. Чому нам не сюди начинали давати участь? Я служив в Афганістані, мені дали 5,8 сотого року. І все. Послужив, зараз на пенсії. Квартири мені не дали нічого. Чому я не хочу, не можу сину взяти нормальний участок, щоб... Так собі чи сину? Сину. В який вже раз до міського голови завітала славнозвісна сім'я Орловських, що складається з 7 чоловік. Намагались вирішити квартирне питання, за яким вже запропоноване рішення. А саме виділення сім'ї квартири в будинку, які незабаром ведуть в експлуатацію. Меру довелось в черговий раз це пояснювати обуреним відвідувачам. Я вам сказав, буде прийнятий будинок, перша квартира ваша. Що вам ще сказати? Про всіх кажу, отак от зараз. Також на прийомі у міського голови розглядались питання позбавлення права власності на квартиру неповнолітнього та можливість безкоштовного навчання бориспільської випускниці у вищому навчальному закладі. Міський голова пообіцяв жінці, що її дочка буде навчатись за кошти міста, але за умови, якщо набере високий бал за результатами зовнішнього незалежного оцінювання. Також мер порадив дівчині для початку визначитись з вищим. Євген Трофімов, Олег Гуторов, новини телеканал Бориспіль.